Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Дивіться, сьогодні в мене буде, вже не Sony буде, сьогодні буде трішечки інакша тема, не тема, навіть інша касета. Попалися мені до рук ось такі відомі Philips'и початкового рівню, скажімо так, це самі найпростіші касетки. Є дві штуки, і між ними є нюанс. Хочу сьогодні з вами розглянути їх. Розпечатаю хіба що тільки одну. Одну я вирішив все-таки залишити, хай буде серед запечаток, нов'юсінька, одна нехай буде. А одну ми розпечатаємо, спробуємо калібранути. Ну і загалом, вам же теж цікаво, я думаю. Я думаю, що так. Ось такі от, бачите, Philips, які мені потрапили до рук. І вирішив зробити на них огляд. А огляд, ну, ніби, казалось би, нічого особливого в тих касетках немає. Повністю однаково, ну, єдине, що тільки 90 і 60 хвилин на перший погляд. Але є нюанс. Збирались ці касети в різних країнах. Так, ну, по-перше, давайте тако подивимось. Якщо помічаєте, якщо камера передає, не можу зрозуміти, оцей от летючий конус мають трішечки різні кольори. Цей більш темніший насичений кольор, а цей більш світліший. От якщо, як би це вам так от ближче. Ось два конуса, і я думаю, що ви бачите, так, ота, що зверху має темніший колір. Само по собі пакування теж має трішечки відмінності по кольору. Світліший, такий синій колір, і темніший. Тобто, бачите, є трішечки є якась різниця. Так, на одному торці. Все ніби як однаково, але є ось такий от нюанс. Бачите, де написано Open, стрілочка, де задираєш пакування з різних боків. З різних боків. Тут здираєш з одного боку, тут з іншого боку. Бачите різницю? А це про що говорить? Це не на одних станках, тобто це завод був інший. Так, що в нас тут? З цього боку. На перший погляд, ну ніби як і нічого дивного. Загортання ось цього, бачите, плівки, є такий технічний такий момент, загортається з одного боку і з другого. Тут загорталося, скажімо так, в різну. Якщо тут хвостик з одного боку завернутий крайнім, то ось тут на іншу. І це при умові, бачите, що касету однаково я тримаю. І цей бік так само. Бачите, є різниця в цьому. Так, тепер інший бік. Тут теж добре видно, що ця більш світліший має синій фон, а ця темніша. Ну і бачите, 60 і 90 мають трішечки різну відстань від краю. 90 майже впритичок до краю, а 60 ніби як посунута. Все остальне ніби все сходиться. Так, давайте тако ближче. Так. Давайте ось так от. Може, ось так от. Так. З цього боку ніби ми все роздивилися. Навіть оці написи, Ferro Position, ніби все однаково. Є, ну, такий вже нюанс, там, якщо домахуватися, тут ніби як написи жирніше, тут більш такі чіткіше. Ну, я думаю, що це не столь суттєво. Касети обидві оригінал. Тобто не думайте, що одна під МК, а інша ні. Але от з цього боку вже є певна різниця. Бачите, ну, по-перше, штрих-код трішечки відрізняється. Починається на 871 у всіх, закінчується трішечки інакше. І ось тут в написулях. Тут написано, що касета зібрана
з європейських компонентів в китайчику. От RPC, це у нас китайчик, збиралася касета в Китаї. А ось ця касета повністю зроблена в Австрії. Тобто це європейський варіант, а ось це вже варіант китайський, хоча нібито з компонентів. Тут є, бачите, є тріщинка, видно, на корпусі є. От ми її і будемо розпечатувати. Це от китайський варіант. Якщо, наприклад, в європейському варіанті, ну, скажімо так, вони ж все-таки до якості більш відповідально відносяться, то до китайчика є питання. Тому європейський я залишу, не розпечатаний, ну, будемо якраз от розпаковувати саме китайський варіант. Є ще один нюансик цікавий. Подивіться на ці символи зверху. Так, це у нас китайчик от перед вами. Подивіться, до магнітофончика, до речі, європейський варіант має всі 5 позначок, а китайський на одну позначку менше. Але для плеєрів китаєць має всі 5 зірочок, як то кажуть, зірочок, а європейський на одну менше. Всі остальні, так, до прослуховування в машинах. Європейський має найвищий рівень, китайський менше. Для музичних центрів, бачите, китайчик 3 місце, 3 зірочки, але європейський 4. Ну і що це у нас тут? Я так розумію, для автомагнітол, чи що це символ це означає, але китайць теж має 3 зірки і 4 європейські. Європейць тільки для прослуховування в касетних плеєрах програє 1 зірочку від китайця. Всі остальні елементи на крок менше від європейця. Тобто розумієте, да, як воно європейці відносяться до якості більш відповідально, скоріш за все. Ну, поспілкувався я з розумником чатом GPT. І ось таким чином він це пояснив, чому така різниця. Він каже, що в Європі все ж таки до якості більш відповідально відносяться. До китайців трішечки менше. Це початкове. Тут у нас все, бачите, цей графічок. Є в мене в колекції, колись я купляв новеньку, є CD Plus, а цей CD1. Це саме початковий рівень. Є в мене ще CD Extra. Це хром, ну, мастер, я так розумію, вже максимально, це у нас вже метал стрічка. Так, ну і сьогодні у нас от на огляді самий початковий рівень. І ми будемо розпаковувати з вами найкитайську. От. Так що, друзі, беру свій режечок і починаю розпаковувати. Так, 90-ку ми цю австрійську в сторону, а ось цю почнемо розпечатувати. Я натисну на паузу і коли розпечатаю, я повернусь. Для вас це буде тільки мить. Так, тисаком я вже попрацював, розпаковую у мене є свій, скажімо так, варіант. Прорізаю ось тут, бачите, і по цьому. І отак от мені вони відкриваються. Тобто залишається ніби ціла, і при бажанні можна так от залишати, ніби послухав касету і залишив, але вже ми не будемо. Так, давайте подивимось, з чого складається. Ну, по-перше, це Boxix Slim, з такою, ніби як форма Y стопори. Ну, папір, в принципі, так, як і у всіх остальних касеток Philips тих часів. До речі, я забув сказати, що це модельний ряд 1997 року. Так, де наш фокус? Кудись дівається фокус. CD1. Дуже скромно. Простюсінька, тому я ось так от і розпаковую і
Плівочку вкладаю всередину, і як касетка якось більш презентабельніше виглядає. Але папір, хоч він такий, знаєте, як глянцевий, але тоненький. Такий собі. Ну і 4 ось таких наліпочки. Написульки є. Що там у нас? Так. Ну, дуже все мілко написано. Це, я не знаю, лупа потрібна. 4 голих наліпки. Ну і сама ось така касетка. Так, значить, у нас, бачите, є літера А, літера Б. Є все це, до речі, на гвинтах. Це вже добре. Ferro Position. Так, і замки, бачите, відрізняються. Ну, на 90 синенькі мають, є замочки, а на 60 червоні. Ну, в багатьох касетах є ось такі відмінності. Ну, так, що у нас? Ух ти, нічого собі. Люди добрі, а? Ви подивіться. А таке враження, що сюди... Що це? Це що, Максвелл сюди вставили? Та такого ж не може бути. Як це? Бачите, літера А, є такі позначки, як у касет Maxwell. І ось такі стрілочки. Нічого собі, це що за діла такі? Та-та-та. Так, матовий ракордик. Але по всій відомості це не чистий, ще звичайний, хоч він і матово-білий. Слухайте, ракорд, ну, взяли ніби як, дійсно, як в Максвелла. Так, друзі. Ось така стрічка. Ну, візуально вона непогана. Непогана. Так. Я, чесно кажучи, хочу порівняти з іншою касетою. В мене, про яку я вам казав, є CD Plus. Вона на ступінь вище ніби вважається, але мені цікаво, я щось не пам'ятаю такого рекорду. Буквально секундочка. Ось ця касетка Super Ferro, це у нас Plus. Так, в свій час я купляв її новенькою. Отут уже вигоріло, тому що стоїть і сонечко світить і вигорається. Ніби як все те саме, тільки, ви бачите, змінюється ось цей конус. На ванну ніби вверх летить, а тут паралельно планети. Plus. Так, ну і цікаво. Я чомусь... Ага, бачите, аналогічний рекорд? Аналогічний. Я чогось раніше не звертав уваги. Ну, не зовсім це, звісно, Maxwell, але ідея запозичена саме з них, я так розумію. Друзі, цікаво. Цікавий момент приснився. Я щось не звертав увагу. Ось такий у нас One. З якимись завдатками. Може, десь нагуляла трішки з Максвеллом. Хто зна. Може і нагуляв. Так, ну дуже цікавий корпус. Не самий страшний. Це ще більш-менш такий може бути. Але так, економія. Економія на наліпках. Бач, принт тільки на вулиці хтось кричить, якийсь котик бігає, кричить. Так. Тільки, бачите, принт на самій касеті. Але це ще не самий страшний дизайн, скажімо так. Ну і що? Саме цікаво лишилося спробувати, що ж нам касета ця покаже на калібровці. І спробуємо трішки записати її. Переходимо. Так, ну що, калібруємо наш Philips китайський. Розпочнемо. Калібровка. І... Ну, знаєте, калібровка аналогічна як багатьом касетам, де трішки не дотягує BIOS. Але не самий страшний варіант. Підправили. Подивіться. І доволі стабільно, як на мене, ну трішки, ні, не дуже стабільно, але більш-менш. О, ось так.
Ось так, друзі. Касета калібрується. Давайте спробуємо, може, щось записати, щоб хоча б почуємо, що воно себе представляє. Так, трек підібраний, запис, пішов і музика. Та шуму в неї предостатньо. Друзі, пише вона, в принципі, непогано, але є певний білий шум такий, коли дуже мало, як то кажуть, звуку. Я вважаю, що таку касетку треба писати з Dolby B. В такому випадку я мушу додати калібровку еквалайзера. Тепер давайте спробуємо почути різницю. Що я можу сказати, друзі? Касета, в принципі, відповідає своєму класу. Дивіться, що я, до речі, помітив. Так, ближче, щоб ви бачили. Стрічка не заправлена ось за цей хвостик. Вона щось повз нього. Хіба це нормально? Бачите, вона тільки на ролик іде. Да, дивно, дивно, дивно. Чому це так? Забули заправити? Як ви вважаєте, це брак заводський? Чи що це може бути? От, тобто, що я повторюся, відповідає своєму класу початкового рівню. Так, а що в мене на цьому класі? Чи так само? Ні, бачите, тут все правильно заправлено. Тут все правильно. А ось тут забули. Бачите? Забули заправити. Дивно. Ось такий варіантик у нас сьогодні, друзі. Ага. Ну і чому я саме ось так знімаю пакування? Тому що можна ось так от заправити, і вона буде виглядати більш-менш якось презентабельно. Друзі, на цьому, думаю, буду завершувати. Ставте вподобайку, пишіть коментарик, не менше 7 слів. Більше можна, звісно. Пишіть більше.
7 кілограм, 7 тонн метрів кілометрів цих слів. Так, щоб YouTube звернув увагу, що тут цікава тема. Ну і чи мали ви справу з такими касетами? І залиште, будь ласка, ваші відгуки, якщо ви мали справу. Який досвід у вас був з ними? Цікаво буде почитати. Я читаю всі коментарі, хто пишуть. Дуже вдячний тим людям, які не лінуються і пишуть доволі великі, змістовні, інформативні коментарі. Завжди цікаво прочитати. Так. Ну і думаю, на цьому все, друзі. Наразі все. На все добре. Слава Україні!